Скажіть, будь ласка, ще таке індивідуальна програма у вас. Який комплекс послуг ви там надаєте? Ми пропонуємо для наших клієнтів індивідуальну програму. Туди входить людина, може займатися йогою, пілатесом, аеробікою, фітнесом та акваспортом. Більш комплексна програма. Людина може займатися повністю всіма тими видами, але для неї складається індивідуальна програма. Скажіть, будь ласка, а ви можете нам в двох словах пояснити, яка різниця між йогою, пілатесом, аеробікою? Зрозуміло. Отже, йога, вона більше діє як релаксаційний вид, так? Отже, людина втомлена, вона хоче прийти і просто розслабитись, так? Є комплекс вправ також йоги, які розраховані на різні системи організму. Ми також це практикуємо, і цей вид називається йога-терапія. Щодо пілатесу, це є більш розвинутий комплекс для спини, тобто для хребта. Ми зміцнюємо спинні м'язи, таким чином людина себе добре почуває, а ми знаємо, що зараз є застійні явища більше в шийній частині хребта, тому що люди багато сидять біля комп'ютеру, є різні роботи, але в переважній більшості є така проблема, і над цим ми працюємо. Скажіть, будь ласка, ви згадували про акваспорт. Що це таке є? Я думаю, багато людей чули таке словосполучення, але, мабуть, не знають, що це таке, з чим його їдять і для чого воно потрібно взагалі. Зрозуміло. Акваспорт – це є дуже корисно для нашого здоров'я. Ми розподіляємо цей вид спорту як сухий і мокрий. Той самий пілатес, який ми працюємо в сухому вигляді, ми його використовуємо, ті самі комплекси вправ, те, що змінені, але вже у воді. В першу чергу, воно дуже добре розслабляє хребет, взагалі релаксує людину. І коли ми опираємося в воді, відповідно тренуються всі групи м'язів. Тобто тут задіяні всі групи м'язів. Дякую. Скажіть, будь ласка, я знаю, що СПА-центр «Три стихії» також надає такі от послуги, як гімнастика для вагітних. Скажіть, будь ласка, що ви робите з тими вагітними жінками? Взагалі цей період для жінки є дуже особистий і надзвичайно гарний в її житті. І тому ми хочемо ще якнайкраще прикрасити цю мить людини, яка перебуває в тому стані. І тому аквагімнастика і також просто гімнастика для вагітних дуже корисна в цей момент для жінки. В першу чергу також іде повністю розслабляється низ живота, поясниця, а це є поясниця, вона в цей момент найбільше страждає, тому що там іде велике навантаження. І тому аква, власне, вода допомагає розслабити ці ділянки хребта. Наскільки я знаю, у вашому СПА-центрі «Три стихії» також знаходяться і басейни. Наскільки мені відомо, їх у вас там аж три. Можете розказати нам, для чого вони вам потрібні, що там люди роблять? Зрозуміло. Отже, в нас є два контрастних басейни, де є гаряча і холодна вода, і великий басейн, де, власне, ми займаємося акваспортом. В цьому басейні в нас є різні форсунки, є протитечі, є гідромасаж, є гейзер, і також є шийний масаж, який вода тече під струєю на шийний відділ хребта.